Нещодавно у турецькому Белику відбулися клубний чемпіонат Європи та етап Кубку світу з тхеквондо. У підсумку наші тхеквондоїсти – одні з кращих у Європі. З-поміж 170 клубів хмельничанки стали другими. Софія Хаптяр і Софія Сікорська на чемпіонаті Європи серед кадетів, серед жінок зайняли друге командне місце. Що приємно, ви знаєте, от, реально приємно, що збірна України, Хмельницький регіон друге, а збірна України третє. Вихованка ДЮСШ «Юність» Софія Хоптар стала абсолютною чемпіонкою турнірів та повернулася додому з двома золотими нагородами. Софія Сікорська, вихованка ДЮСШ номер 3, на клубному чемпіонаті завоювала срібло. Найважче було битися з турчанками, так як ми билися в Турції, і турчанкам, ясне діло, підсуджували, як це свої на своїй землі програють. Поняття діло, що з турчанками. Мені найважче було битися з Ірану дівчиною, тому що в нас рівень сили однаковий. На чесне суддівство то ще півбіди. Вже по прибуттю у Туреччину хмельничани дізналися і про зміни у положенні. В положенні писали, що дорослі, юніори і кадети будуть виступати на електронних шлемах. В нас перед виїздом на Турцію проходив чемпіонат області на електронних жилетах, шлемах вперше в Хмельницькій області. Ми на ньому відбиралися, тренувалися, а приїхали в Турцію, дорослі і юніори виступали на електронних шлемах, а кадетам дали шлеми з забралом, з маскою стекляною. Та попри це наші тхеквондисти виступили вдало. Такі змагання стали добрячим уроком. Тренуватися ще наполегливіше. Десь виходить через 3-4 роки, вони тільки вступають в дорослі. По дорослих можуть виступати, і тоді вже там йдуть відбори, треба брати ліцензії, і вже може будуть шанси у нас, надіємося, попасти, щоб на Олімпійські ігри. Це саме висока ціль, яку всі наші спортсмени, хмельничани, надіються попасти туди. Олімпійські ігри, то, звісно, перспектива далека. Втім, абсолютно реальна та посильна для наших тхеквондистів. Тетяна Кукуріка, Володимир Вінськевич, новини телеканал ТВ7+.